взагалі природа красива. Взагалі природа красива. Підемо на озеро і ведмедів подивимося. Чули про акцію? Не хотіли скористатися? Хотіли, але в нас немає пластикових пляшок. У нас нічого такого немає. Здавши 4 пластикові або 3 скляні чи 2 металеві пляшки у спеціально встановлені контейнери, можна безкоштовно отримати квиток до озера Синовир або реабілітаційного центру бурих ведмедів. Охоронець реабілітаційного центру бурих ведмедів Михайло Руснак за 2 тижні видав 32 безкоштовні квитки. Люди ознайомлюються на сайті і підходять, і одразу там ставлять, і то підходить, тому квиток даю і проходить безплатно. Якби літом було, то багато підходило, а тепер не дуже, десь по машині приїде. Так, коли люди поїдять і підходять, запитують, не можна викинути, я кажу, є акція, можете викинути і проходите безплатно. І вони кидають і проходять. Дуже дивно їм за те, що так акція така є. Акція «Пластик віддавай, квиток забирай» триває у рамках проєкту «Прибери в Національному парку Синовир». Координатор Федір Матійчин розповідає, мета акції, зокрема, навчити туриста берегти природу. За його словами, минулоріч Нацпарк Синовир відвідали 200 тисяч людей. Цього року – близько 150 тисяч. Тому і через таку кількість відвідувачів організовують подібні екоакції. В залежності від потоку туристів буде продовжуватися ця акція. Поки що 100 чоловік щонайменше не скористаються нею. Ця акція проводиться більше для привернення уваги, а не для заробляння грошей чи для якоїсь економії. Контейнери для роздільного збору сміття у нас встановлені в 4 місцях. Це біля туристичного інформаційного центру «Остріки», біля рекреаційного містечка Рабачинка, там, де відпочивають туристи, ну і біля входів на екологічні стежки до реабілітаційного центру бурих ведмедів та до озера Синовир. Коли всі контейнери будуть заповнені, за словами Федора Матійчина, відсортоване сміття відправлять на переробку. Ірина Олах, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.